Вітаю у студії Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Коронавірус не збавляє обертів. В ковід-центрі лікарні Мечникова 126 пацієнтів, 18 в реанімації. Потеплішало, але не в усіх. У Дніпрі стартував опалювальний сезон. Спершу до теплопостачання підключили лікарні, дитсадки та школи. Плюс одне. У Дніпрі парк соціальних таксі збільшився до 5 автівок. Щомісяця люди з інвалідністю можуть здійснити до 4 безкоштовних поїздок. Вони не вживають їжу тваринного походження, не носять шкіри та хутра. 1 листопада у світі відзначили Міжнародний день вегана. Готуйте парасольки. На Дніпропетровщині дощитиме ще кілька днів, кажуть синоптики. Але листопад ще порадує теплою погодою. І тепер про це та інше більш детально. Тепло з'явилося, але поки не усіх. Опалювальний сезон стартував у Дніпрі в неділю. В першу чергу до теплопостачання підключили соціальну сферу, кажуть у міськраді. В обласному центрі зараз працює 101 котельня. Вони подають тепло до шкіл, дитячих садочків та лікарень. Потеплішало і в квартирах на 2 житлових масивах, коли запустять решту теплорозподільчих пунктів. Далі у сюжеті. На дворі 2 листопада, а позначка на термометрі тільки зараз опустилася до 8 градусів. Це новий антирекорд для Дніпра. Так пізно опалювальний сезон в місті ще не розпочинався, кажуть фахівці. Ми працюємо в температурному режимі, як касається, що зараз на даному етапі вже 2 число ноября. Середньосуточне 8 градусів дозволяє нам вже починати повний об'єм отопительного сезону для того, щоб людям подати якісне тепло. Однією з перших запрацювала котельня на вулиці Батумській. Вона опалює 286 житлових будинків, а ще забезпечує теплом 10 шкіл, 8 дитячих садків і 7 лікарень. Спеціалісти розповідають, до опалювального сезону почали підготовку заздалегідь. Влітку зробили капітальний ремонт теплорозподільчого пункту. Проведена промивка системи отоплення в літній період. Ревізія елеваторних узлов проведена в 12 домах за счет бюджетних средств і средств компанії. Виконано текущі капітальні ремонти системи отоплення. Це порядка 3 кілометрів сітей поміняно в 12 домах. Загалом по місту до нового опалювального сезону реконструювали півсотні котлів та насосів, замінили десятки кілометрів труб опалення та утеплили мережі. А комплексна модернізація котелень, зокрема, встановлення нових горілок, дозволить заощаджувати в сезон до 25% на блакитному паливі. Нам удалось таким образом успішно вийти в отопительний сезон по цілому ряду причин. Перше – це те, що Дніпро – перший із крупних городів України, отримав ліміти на газ в Нефтегазі, нам їх підписали, хоча при цьому залишається заборгованість населення порядка 1 мільярда гривень за тепло. Зараз у Дніпрі запустили 101 котельню, які забезпечують теплом школи, дитячі садки, лікарні. Потеплішало вже й у квартирах деяких дніпрян. Першими серед житлових масивів тепло отримали Сонячний і Придніпровськ. Решту будинків обіцяють підключити до теплопостачання впродовж найближчого тижня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс одне. В Дніпрі для людей з інвалідністю з'явилося ще одне соціальне таксі. Зараз автопарк налічує вже 5 автівок. Їх придбали міським коштом. Цей транспорт дозволяє маломобільним групам населення безкоштовно та з комфортом пересуватися у своїх справах. Зокрема, відвідати лікарню, з'їздити до аптеки чи держустанови. Новеньку автівку бачила і знімальна група «Відкритого». Сергію 61 рік. Розповідає, на візкові напинився півроку тому. Чоловіку ампутували ногу через ускладнення, що спричинив цукровий діабет. Каже, сьогодні користується соціальним таксі вдруге у житті. Викликав автівку, щоб потрапити до лікарні на медогляд. 19 вересня в парку Шевченка була спартакіада університету 3-й рік. Я там організовував, займався дартсом. Там я якраз і познайомився з можливістю користуватися соціальним таксі.
І вже коли настав час протезуватися, то я передзвонив диспетчеру, замовив таксі і цей приїхав сюди. В Дніпрі це вже п'яте соціальне таксі. Усі машини придбали коштом міського бюджету. Автівки обладнані усім необхідним для комфортного пересування маломобільних груп населення. Тут є гідравлічна платформа, магнітола системою hands-free, аби водій міг відповідати на дзвінки, не відволікаючись. Відеореєстратор, камери заднього виду та система, що допомагає кермувальнику легше маневрувати. Ставиться коляска, от, і піднімається підйомником. Зупинилася, заїхала коляска. Скористатися соціальним таксі можуть люди першої та другої груп інвалідності, захворюванням опорно-рухового апарату та люди з першої групи інвалідності з порушенням органів зору. Таксі працює 5 днів на тиждень. Воно доправить людину, куди їй потрібно – до держустанови, лікарні чи аптеки. Скористуватися автівкою можна 4 рази на місяць. Поїздки безкоштовні. Люди, які хочуть використатися нашими услугами, становляться к нам на учет, предоставляють небольшой пакет документів, а именно копію паспорта, копію ідентифікаційного налогового номера, справку МСЕК, обов'язково з указанням заболевання, удостоверення чоловіка з інвалідністю або пенсійне удостоверення. Замовити соціальне таксі можна за номером 098-165-91-91. Оператору треба повідомити свої дані, а також час і місце, куди потрібно їхати. З початку року таксі здійснило понад 2600 поїздок. Наступного року автопарк планують поповнити ще однією машиною. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ковід шириться країною. За попередню добу в Україні зафіксували 6754 нових захворілих. 69 людей померли, кажуть у МОЗ. Найбільше інфікованих зареєстровано в Харківській, Львівській, Чернівецькій, Житомирській областях і Києві. Після вихідних в країні традиційно знизилася кількість нових випадків коронавірусу. Однак на ситуацію в цілому це не впливає. Україна зараз на 13-му місці в антирейтингу добової захворюваності ковід у світі та на 21-му по загальній кількості захворілих за весь час пандемії. На сьогодні в країні понад 402 тисячі недужих. За минулий тиждень всього було виявлено 53 270 випадків захворюваності на коронавірусну хворобу. Якщо рівняти з позаминулим тижнем, то тоді було 45 286 випадків. Тобто ви бачите, що майже на 8 тисяч випадків більше за тиждень, якщо рівняти тиждень до тижня. В Україні запрацював контакт-центр МОЗ із боротьби з ковід. Всеукраїнська гаряча лінія працюватиме цілодобово. На питання громадян відповідатимуть 150 операторів. Очільник відомства каже, вони надаватимуть усю необхідну інформацію про недугу. Єдиний контакт-центр створили, бо регіональні гарячі лінії часто давали збої. Його номер телефону 0800 60 20 19. Дзвінки безкоштовні. Коронавірус не збавляє обертів і на Дніпропетровщині, кажуть в обласній лікарні Мечникова. Багато пацієнтів з різними супутніми захворюваннями. Зараз у ковід-центрі перебувають 126 людей, 18 з них в реанімації. На жаль, минулого тижня 8 хворих врятувати не вдалося, говорять лікарі. Вони потрапили до лікарні у надважкому стані. Ураження легень складало понад 70-80%. Крім того, зараз у лікарні і троє вагітних жінок з важкими пневмоніями, і медики борються одразу за два життя – матері та дитини. Всі пацієнти різні, і підходи по ліченню різні. Возраст, наличие хронічних заболівань, время общения за медпомощью имеет очень большое значение. Главное в настоящем времени, чтобы все наши пациенты поступали своевременно, їм тоді буде оказана допомога в повному об'ємі, і тоді результати лічення будуть зовсім інші.
Через погіршення епідситуації в регіоні Держпродспоживслужба посилила перевірки різних об'єктів господарювання. Фахівці проводять рейди практично щодня, моніторять дотримання карантинних правил у школах, на ринках, спортивних закладах. У відомстві кажуть, за весь час пандемії здійснили понад 12 тисяч перевірок. Порушення встановили майже на 2 тисячах об'єктів і склали 550 протоколів. Продовжувались рейди минулого тижня. Фахівці служби переважно перевіряли ринки. Порушення виявили в Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та П'ятихатському районі. Впродовж минулого тижня Держпродспоживслужбою було проведено таких перевірок 464 суб'єкта господарювання перевіряли ми. Здійснено, виявлено порушень на 51 об'єкті, притягнуто до адміністративної відповідальності, складено протоколів 19 і надано 39 пропозицій, тобто приписів щодо усунення порушень. Наука за змішаною формою. Так вчаться від сьогодні учні шкіл у Кам'янському. В департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, кожен з навчальних закладів розробив власний алгоритм навчання, бо всі мають різні можливості. Наприклад, в одних школах вивчають дистанційно окремі предмети, а в інших класи просто поділили на невеликі групи. Від сьогодні школи Кам'янського працюють за новою змішаною формою навчання. В кожної – власний графік занять, бо всі мають різні можливості, кажуть в департаменті з гуманітарних питань міськради. Наприклад, в одних навчальних закладах дистанційно вивчають окремі предмети, а в інших – класи просто розділили на невеликі групи, оскільки за карантинними правилами помаранчевої зони у класі можуть перебувати до 20 учнів. Змішана форма навчання передбачає поєднання традиційної, класичної форми класно-урочної і дистанційної форми навчання. Звичайно, багато проблем у нас є, тому що треба врахувати інтереси дітей і врахувати тижневе навантаження вчителів. В профільному департаменті кажуть, в кожній школі самостійно вирішували, як вчитимуться діти. Але розробляючи розклад, мали так все організувати, щоб було зручно і педагогам, і учням. Наприклад, у початковій школі діти завершуватимуть навчання десь о 13-й годині. І основні предмети їм викладатимуть вчителі. А за такі дисципліни, як фізкультура, музика, художня творчість, відповідатимуть батьки. У старшокласників також розділили предмети на ті, що під силу дітям опанувати онлайн, і ті, що вивчатимуть у школі. 3 тижні – повне дистанційне навчання, а потім останній тиждень – опрацювання практичних навичок, але теж в другу зміну, тому що розклад буде змінений повністю. І головне, щоб не було перевантаження дітей, це теж повинні заступники директорів в школах скласти розклад таким чином, щоб діти протягом одного дня працювали за комп'ютером згідно санітарних вимог, не більше 15 в першому класі, 50 хвилин в 11 класі. І частина предметів, я вже сказала, буде винесена повністю на дистанційне навчання і потім просто залікова форма оцінювання навчальних досягнень учнів. Фахівці переконані, тиждень-два і діти втягнуться у новий графік навчання. Бо в нинішній ситуації головне все ж таки зберегти здоров'я учнів. Працюють наразі у Кам'янському і спортивні секції, але з суворим дотриманням карантинних обмежень. Якщо ж місто потрапить до червоної зони небезпеки, говорять у департаменті, школи повністю перейдуть на навчання онлайн. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». А павлоградські школярі сидітимуть вдома до 4 листопада. Сьогодні вони мали повернутися на заняття, але через те, що в класах холодно, канікули продовжили. Про це йдеться на сайті Павлоградської міської ради. З 2 листопада знов сіли за парти тільки школярі 2, 3, 4 і 14 шкіл міста. У цих навчальних закладах свої котельні і діти вчитимуться у теплих приміщеннях. В інших школах централізоване опалення. І через те, що опалювальний сезон в Павлограді ще не стартував, там холодно. Тому відділ освіти ухвалив рішення продовжити канікули на кілька днів. Тридцять тисяч мальків коропа, білого амура та товстолоба випустили у Дніпро представники громадської організації підводних мисливців та рибалок. Кажуть, річку зариблюють щорічно. Цього разу запустили рибу, що чистить воду від шкідливих синьо-зелених водоростей. Гроші для цієї доброї справи зібрали небайдужі городяни. Подробиці далі у сюжеті. Юрій Гревцев показує маленьку плотву, яку за кілька годин упіймав на березі Дніпра. Якщо вона одна буде, то я її зараз випущу, хай росте. Ну що ж, з одної плотвички їхати домой, як-то ні то, ні сьо. Коли
мав значні улови, каже, вже й не пам'ятає. На рибалку ходить заради спілкування з друзями та гарних краєвидів. Утім, щороку помічає, кількість риби суттєво зменшується. З рибою дуже плохо зараз, тому що сітями вилавлюють її і... Що залишається рибакам, які з берега ловлять? Це так, плотвічка, ну, карпик попадається, подлящики попадаються. Ну, бичок в основному береться, тому що це хищник і він всеядний. Представники громадської організації підводних мисливців та рибалок стан річкової фауни спостерігають не лише з берега, а й під водою. Тому вже 4 роки поспіль зариблюють Дніпро. Зазвичай випускають різновиди риб, що здатні очищувати річку від шкідливих синьо-зелених водоростей. Карп, білий амур, товстолоб. Цього разу кошти для зариблення збирали всім світом. Долучитися могли всі небайдужі городяни. Кошти збирались і на картку, яка спеціально зроблена для зариблення Дніпра, і також стояли бокси у магазинах для підводного полювання та в рибальських магазинах. Кидали гроші хто скільки може. В цьому році у нас вже вийшло зібрати рекордну суму – це 69 тисяч гривень. На них ми купили тонну 200 карпа і білого амура. Цього разу випускали мальків вагою 30-35 грамів. Зазвичай зариблення проводять навесні або восени. У цей час, кажуть, риба краще переносить транспортування та й виживає з неї не менше 90%. З завтрашнього дня цей участок ріки вже буде зимувальна яма. І рибалки та промисел вже не зможуть виловити цього малька. У цієї риби шансів більше вирости, к весні окрепнуть і розподілитися по акваторії. Олександр Примак любить риболовлю з дитинства. Зараз захоплюється підводним полюванням. Найбільший його улов, розповідає, був цього року. Сом вагою 50 кілограмів. Щоб фауна Дніпра не бідніла, щоразу допомагає зариблювати річку. Каже, радіє, коли до цього заходу долучається усе більше небайдужих. І є можливість щороку випускати більшу кількість риби. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А з 1 листопада в Україні заборонено ловити рибу у зимувальних ямах. Табу діє на багатьох водоймах країни і встановлюється, щоб зберегти річкову фауну. У цей період ловити рибу можна лише на ділянках для любительського рибальства, поза межами зимувальних ям. Порушення правил негативно позначається на стані біоресурсів. У першу чергу, кажуть експерти, страждають хижі види риб. Зокрема, скорочується популяція ляща та судака. Тож, у переважній більшості регіонів заборона на вилов триває аж до початку нересту навесні, а в деяких – до кінця зими. Є зони, запрещені для любительського спортивного рибальства, а також для проведення промислових операцій на цих територіях. Акваторії каскада Дніпра. Вийшов такий новий приказ з вказанням повністю геолокації зимувальних ям. Без смаженого курча та шкіряних чобіт так живуть вегани. Ці люди взагалі не вживають їжу тваринного походження. М'ясо, молоко, яйця, а ще активно виступають проти вбивства тварин. Тому не носять хутряні та шкіряні вироби. Кожен з цих людей прийшов до такого життя через різні причини. Від етичних, соціальних, моральних, фізичних до духовних. Яке воно життя без м'яса та чи корисно це для людини? До Міжнародного дня вегана – дізнавалася Олександра Філь. Ніякого м'яса та хутра. Таких поглядів дотримується і Анастасія. 11 років тому вона стала вегетаріанкою, а 4 роки тому – веганкою. Каже, для неї веганство – це не просто відмова від якихось продуктів, це стиль її життя. А головний мотив – не шкодити живим істотам. Зокрема, дівчина не вживає їжу тваринного походження та не носить речі, зроблені з живих істот. А ще, розповідає Анастасія, веганство позначилося і на її здоров'ї. Наоборот, себе намного краще стало. Чувствовать. У меня там пропали, к примеру, там те же отдышки, может быть, какой-то вот момент даже ощутила то, что состояние волос, состояние кожи стало лучше. Хотя, казалось бы, да, всем нам говорят, что вот пейте, дети, молоко, там кальций и так далее, кости и все такое. Но, как оказалось, что намного лучше стали волосы и те же ногти у меня, когда я перестала это потреблять. А от Денис – завзятий м'ясоїд і не уявляє свого життя без шматка смаженого курча. До вегетаріанства ставиться негативно. Каже, батько з дитинства вчив – справжній чоловік повинен їсти м'ясо. Тому воно в його раціоні щодня. Я м'ясо люблю дуже сильно в жареному виді.
Иногда принимаю вареное мясо, но не всегда оно мне по вкусу просто бывает. Оно бывает немножко пресновато. Именно поэтому по большей части жареное, шашлыки, крылышки, ножки – это мое самое любимое. Естественно, курица-гриль. Она не совсем жареная, но очень-очень вкусная. Тушеное мясо люблю. Как можно не любить молоко, допустим? Природа, в принципі, создала це все так, щоб ти мог цим пользуватися. Лікарі ж запевняють, людині потрібне збалансоване харчування. Недоліки є і у веганстві, і у зловживанні м'ясом. Організм вегана недоотримує необхідних елементів для повноцінної життєдіяльності. А от надлишок червоного м'яса підвищує ризики виникнення раку та прискорює старіння організму. За словами лікаря, золота середина – вегетаріанство. Це коли людина виключає зі свого раціону лише деякі продукти. Если выбирать такое растительное питание, то с точки зрения диетологов более грамотно выбрать вегетарианство. Это те преимущества, которые можно грамотно сочетая растительную и животную пищу, буквально собрать идеальный рацион. Идеальный рацион, который меньше всего будет иметь и нагрузки на пищеварительный тракт, и омолаживать клеточный состав организма, то есть препятствовать старению и быть препятствием для онкологических заболеваний и укреплять иммунитет. Отже, кожен вибирає для себе сам, як харчуватися і що для нього краще. Спеціалісти ж кажуть, головне – слухати своє тіло та зважати на рекомендації експертів. Олександра Філь, Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Олександр Вернігоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Готуйте парасольки. На Дніпропетровщині дощитиме ще кілька днів, кажуть синоптики. Температура повітря в день триматиметься на позначці 13 градусів тепла, а вночі не перевищуватиме 8 градусів. Однак листопад ще порадує. Синоптики прогнозують тепло у першій половині місяця. Не очікується і різкого зниження нічної температури в найближчі 7-10 днів. Показчик поки не перетинатиме межу 0 градусів. На наступні декілька днів, ще сьогодні і завтра, утримується вплив південного циклону, пройдуть невеликі опади, температура повітря вночі 3-8, день 8-13, 4-5 листопада опади припиняються, антициклон, область підвищеного тиску, температура суттєво не падає, вітер південний 3-8 метрів за секунду невеликий, вночі 4-9, в день 9-14 градусів тепла. Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим. На все добре!